У Запоріжжі на 100% готові до початку опалювального сезону. Про це повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. За його словами, увімкнуть опалення, коли середньодобова температура буде плюс 8 градусів. Теплоносій вже в системі. Ми чекаємо, коли вже буде зниження погодних умов, температури, і відповідно до цього вони поетапно почнуть підключати таке опалення. В понеділок 13-го вони вже планують знімати пломби на газових постачаннях. І, відповідно, ми очікуємо, що там вже буде зниження температури і десь там вже в цих числах і почнемо вже опалювальний сезон. Подадуть тепло і в будинки, які були пошкоджені ворожими обстрілами, сказав Анатолій Куртєв. Там вже в деяких будинках почалися внутрішні роботи і нам необхідне тепло для того, щоб там швидше все сохло. Тому вони теж будуть підключені до системи централізованого опалення.